вона нас зрадила. Я, Миколич, зрадив не тільки тим, що протягом 3,5 років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і стають Україну в Москві. Ми допустимо цього! Ні! Ми хочемо таємний Союз! Ні! Ми українці, європейська нація, і ми будемо боротися за наше майбутнє. А Україна – це! Україна – це! Європа! Україна – це! Європа! Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовилися в Сочі. До речі, ми вимагаємо Майданом негайно оприлюднити, що ж то за таємні переговори, які наслідок тих перемовин Путіна і Януковича. Українська нація повинна знати про це. Не можна, не дозволено за спинами народу про щось домовлятися від імені народу. Вони нас тягнуть знову ж таки в репресії, в часи сталінізму, а й зрештою теперішня банда. Тут організований сталінізм. Хіба не так? Ви подивіться, що вони роблять, ці невірники. Заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови напихають. Що то таке? То 47-й рік люди пропадають безвісті. І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей, активістів Майдану, ділися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх наших вимог. Правильно? Наші вимоги чіткі, бо заради нелюдів в вагонах, які били наших дітей, які добили до Майдану крові. Yeah.